Коли нарешті в медичній сфері в Україні буде порядок? Це тема для розмови з нашою гостею Іриною Сисоєнко, заступником голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я. Пані Ірино, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Так, давайте підсумуємо цей рік. Він став першим, коли реалізується медреформа у варіанті Уляни Супрун. Що було зроблено головне так, як треба, і що не вдалося, на жаль? Хочу сказати, що немає реформи Уляни Супрун, є прийнятий закон парламентом, який ми суттєво доопрацювали. В цьому році відбулося лише фінансування первинної ланки, коли сімейні лікарі, педіатри, терапевти одержали кошти від державного бюджету. І також в цьому році запрацювала державна програма «Доступні ліки». І, на жаль, все. Повністю провалена питання екстреної медичної допомоги, жодної копійки, так уряд і не виділив з державного бюджету протягом року. Недофінансування видатків на інсуліни, тобто хворі на цукровий діабет, сьогодні в кінці року залишились на призволяще, і це проблема всієї України. І велика кількість проблем, які сьогодні існують в системі охорони здоров'я, вони, на жаль, лише погіршились за цей час. МОЗ звітує, що більше половини українців за оцей рік, да, за час впровадження цієї реформи, оформили договори зі своїми сімейними лікарями. Це багато чи мало? Мені здається, не так і багато. Да? Чому не більше? Люди не вірять у систему охорони здоров'я чи не вистачає грошей? Ну, по-перше, в суспільстві існує суцільна недовіра до всього того, що робить уряд. Українці не довіряють діям влади сьогодні. Це перша причина. Друга причина – те, що сьогодні українці потребують більше оплати вже лікування, а не первинної ланки. Тому що серйозні операції, серйозні захворювання – це те, що є проблемою сьогоднішньої нашого населення. І люди відчують справді якісь зміни, коли нарешті держава буде оплачувати операції, консультації хірургів, гінекологів, урологів. Те, по суті, від чого хворіють українці зараз. Верховна Рада цього тижня, скільки днів тому, внесла деякі правки до державного бюджету, і видатки на охорону здоров'я, на жаль, не збільшили. Чому не вистачило грошей, наприклад, на систему невідкладної допомоги і бюджет наступного року? Наскільки та що там закладено, чого не буде вистачати наступного року, які будуть проблеми? Так, дуже важливе запитання. Перше, реформа екстреної медичної допомоги, на жаль, в Україні відбувається лише на сітілайтах і на білбордах, якими завішена вся Україна. Але жодної копійки на швидку допомогу в цьому році немає. Наступний рік передбачає лише фінансування 5 областей України. 19 областей України коштів на закупівлю медичного обладнання, машин швидкої допомоги не здобудуть. Лише на 40% від потреби профінансовані лікарські засоби для машин швидкої допомоги, які приїжджають за викликом до хворих. Тому бюджет охорони здоров'я є одним із найнижчих з видатків на всі сфери. І якраз саме це буде, знову ж таки, черговим роком, коли проблеми медицини будуть на надзвичайно високому рівні, на жаль. Ну, і, на жаль, наші українські лікарі від таких проблем у нашій медицині тікають за кордон. От ми щойно бачили, чому зарплата вища, умови роботи комфортніше. За станом на цей місяць, про який дефіцит можна вже говорити і що потрібно робити негайно, щоб зупинити цей процес відтоку наших кадрів? Ви знаєте, для України величезним соромом є те, що в Україні найнижчі заробітні плати і відбувається повне знецінення медичних працівників. Коли медичні працівники одержують як сторож і прибиральниця, то я вважаю, що це спонукає до того, що скоро просто в лікарнях України нікого не залишиться. Я не знаю, чим завинили медики перед Уляною Супрун, що вона не змогла переконати прем'єр-міністра, що необхідно підняти медичні тарифні розряди і виправляти цю ситуацію. Якщо далі буде так і далі, і те, що третій рік вимагає від уряду конкретних дій, направлених на підняття заробітних плат, може статись так, що медична реформа просто не буде кому її впровадити. Тому що не стіни лікарень, не медичне обладнання рятує життя людей, а виключно медики. Дуже важливе питання хочу вам поставити. Це чому досі Україна не запустила систему медичного страхування? Ну, в принципі, це ж найбільш поширена модель, да, в охороні здоров'я найбільш цивілізованих країн світу. Нам що заважає?
Перше, страхову медицину обіцяли завжди всі президенти, і зараз починається передвиборчий сезон, і знову ж таки, думаю, що вся Україна буде чути обіцянку про страхову медицину. Але, по суті, оті закони, які прийняв парламент, це і є тією спробою, щоб держава почала оплачувати для кожної людини певний перелік медичних послуг. І як почнеться оцей перший етап, по суті, запровадження державного медичного страхування, буде залежати зараз, як це буде здійснено урядом. А далі на все те, що коштів в державному бюджеті не вистачить, то має далі запроваджуватись вже страхова медицина. Але я вважаю, що ми не маємо права додатково збирати податки на страхову медицину. Ми маємо ті податки, які сплачуються сьогодні. Той фонд ЄСВ, який сьогодні оплачують роботодавці, саме з них використовувати кошти на впровадження страхової медицини. І я дуже розраховую, що після виборів наступний уряд і парламент зможе це справді реалізувати. Дякую вам за цю розмову, пані Ірино. Ірина Сисоєнко, заступник голови парламентського комітету з охорони здоров'я, відповідала на мої питання.